А питання таке, точно не для жінок є, бо є для дітей. Як і коли ця тема виникла і стала важливою? Хоча б пару слів. Для дітей. Ну от захотіли діти жити в мені. Зараз от видавництво «Грані Т» навесні видадуть мою книжку досить несподівано. Вона написана від імені 13-річного хлопчика. Вже про це можна говорити, тому що тільки побажати, щоб не наїжджали податкові, щоб все було добре, видавництво, за що я завжди молюся, бо як вони будуть заможні, то і ми будемо при них гарно жити. От ця книжка називається «Арсен». То 13-річний хлопчик захотів розповісти про свої пригоди. От, я почала його чути і писати. От, а яким чином це відбувається? Це неможливо пояснити. Я от, якщо тут є журналісти, от мені зателефонували от останнім часом дівчатка, там, чи важко писати, скільки часу ви пишете, там, а я не можу відповісти на це запитання. Я не знаю це. Я дякую Богу, що я це чую, що в мене є можливість це розповісти. Я хочу, от ця книжка, може я прочитаю якийсь уривочок, на цьому ми... А, Люда мені хоче подарувати. Хочу, щоб ти хвилинку відпочила горлом, а я... Давай. Тебе пор... Ні, мені не треба. Я... На мене педагогічний вокал. Я хочу подарувати... Хочу подарувати Ірині одну річ абсолютно безглузду і некорисну в господарстві, і не цінну, не вартісну, але просто ми інколи це любимо річ дарувати. Ти голодна, доця. Ну я не їм взагалі перепрезентувати. Ну все. Просто ми інколи даруємо одне одній якісь приколи. Просто, знаєте, воно річ така абсолютно проста, але в неї вкладено душу. Колись Бернард Шоу розділив усе суще на живе і неживе. І до живого він відніс людей, тварин і рослини, і подарунки. Тому що в подарунки вкладається душа. От я з душею, з думкою про тебе. Вчора попекла всі пальці. Але я тобі що зробила? Ти майже вгадала. Ну я так викладу на книжечки. От тут така коробочка, на якій написано «якби». І ти знаєш, я тобі страшенно вдячна, що назва твого роману «якби». Що воно не називається «я знаю, що ти знаєш, що я знаю», ти зараз розумієш. І що не називається «12 або виховання жінки в умовах непридатних до життя». Всі знають цей роман. Бо коробочка, то я б спекла взагалі всі пальці. На, викладай. Ось. Рама, то знаєш? Ну ти. Ух ти. Боже. Це лапки. Там є лапки. Значить, це тобі зачаровані якби. Ти їх... Ой, як пахне. Значить, береш ввечері сьогодні, трошки наливаєш, ну що ти хочеш, там якась реклама є, погортаєш, мочаєш, посадиш, тобто наливаєш собі кухоль вина, береш оце сьогодні одну буквочку, завтра другу, і на кожну буквочку ти загадуєш собі бажання. І чотири вечори, а лапки віддаси Ігорю, хай йому теж. І всі твої бажання здійсняться. Можна минуточку? Я приготовила своей приятельнице подарок. Ну я просто не могу удержаться. Это действительно великолепная вишневая вина. Единственная порада, в принципе, всех вин. Когда вы открываете, трошки такая вот выдыхая спирт, який знаете, тоді буде, ну я думаю, що в дитинстві всі вишневочку дуже полюбляли. Знаєте що, мене, чекайте, найдіть. Я всім кажу, мене на гарячому не спіймають. Тому що в мене завжди є лаверди. От, я просто думала, для кого і для чого, але в мене є для всіх. Вже Ларисі і Емілі я подарувала. Я дарую вам свою картинку. Боже, це дійсно. І я не знаю. Я дякую. Так що... Пані Миколі, він подарував. І пані Миколі дарує теж картинку, хоча він сам художник. Це, мабуть, захід. Я зробив, він. Думаю,
ваша графіка, треба її подивитися якось уважніше. Це для мене відкрите. Чесне слово, я цього не знаю. Дякую. Так що ніхто мене з подарунками голими руками не візьме. У мене завжди є, як не кулька, то ще щось. Так що дуже вам вдячна. Ну от, тепер, якщо, я думаю, що ми вже будемо закінчувати, можливо, я знаю, що хтось щось не запитав. Що я чогось не сказала. Я думала провести таке, часом в мене є бажання гадання по книзі, от налаштуватися, і кожен вичитає свій рядок і потрактує. Ну це вже як перформанс був би. Дуже хотілося б такої розмови, коли, знаєте, я страшно люблю Діну Рубіну. І я дивилась, як в неї відбуваються презентації. І я дуже люблю, коли це, ну, я знаю, що ви знаєте, що... Можливо, хтось щось не допитав, а потім все буде пізно. От, то може щось... Ні, ну... Так я сказала. Ні, я маю на увазі. Ну, я мабуть... Це погроза. От Яринка мені поставила дуже правильне запитання, над яким я замислилась, що треба або писати щороку, видавати книжку, або замовчати 10 років. То я вже підходжу до тої межі, коли, в принципі, це абсолютно правильно. От, і на закінчення, можливо, я знову ж таки, сьогодні теж комусь говорила, я не забобон, ну, я розумію, що ну, ми пишемо, це таке дороге нам, ми не хочемо говорити про що, в мене так немає. Я маю цим світ заповнити ще тим, що я, чим я зараз живу. Ну, ви вже чули, що ця книжка пережита, пропущена крізь себе і не буде, якби, хто почитає, той зрозуміє. От, і я скажу трошки про плани, тому що дівчата, особливо молодь, знаєте, є таке, треба озвучувати, не боятися озвучувати свої бажання і свою мету. І коли я про це говорю, мені цікаво говорити, і ще більше починають жити в мені ці образи. От, і тому дуже швидко скажу, чим я зараз живу, якщо вам це цікаво, що чекати, можливо, не так скоро, бо, в принципі, я задоволена, багато книжок за півроку вийшло, ну, чим тут можна бути. Зараз паралельно, так само, як якби я знаю, що ти знаєш, пишу два романи, абсолютно різні. Один називається «Вездесуща Жанна», знову мені підкаже, вона якось підказала, якби, а воно вже було анонсовано, а тільки зараз вийшло. Один роман називається «Той, хто не стріляв». Живе в мене, я вже про це говорила, але там багато нашарувань. Думаю, зараз ставлю перед собою запитання, що мусить відчувати хлопець, який з щитом стоїть, охороняючи наш парламент, Луценка, там, Тимошенка, різних інших, який стоїть от, і дивиться в очі, як при помаранчевій революції. В принципі, це нормально, як в будь-якій іншій країні цей хлопець стоїть і захищає щось від чогось. От, я зараз мучусь питанням тим, що по той бік стоїть його бабуся, мама, батько афганець, там, чорнобилець, стоїть дівчина, які вони могли б сподобатись очима по фізіології всі, але вони за цим парком, що він мусить відчувати? Там відштовхуюсь, це мені теж страшно цікаво, від подібного Черкаську 60-го року, знову так хочу, щоб молодь трошки про це знала. Пишу не нудно, молодь, ну, молодий може теж буде цікаво. Там починав свою кар'єру його батько, цього хлопця, який зараз за щитом. А хто знає, що це в Новочеркаську було повстання, про яке замовчували. Я не дуже і рано, старше хтось знає, про що я кажу, так? Коли на заводі в 60-му році проти Хрущова піднялась повстання, яке було потоплено в крові. Я зараз вивчаю ці документи, але знову ж таки, я не суспільно значущий письменник. Це буде все отак. От, що там були випадки, коли і дитину застрелили. Тобто це пропускав крізь себе, але попри це буде про жінку, яка працює з дислектиками. Страшно зацікавилась темою дислексії, бо це геніальні люди. І хто не знає, це люди, які, ну що вони часом пишуть літери
вони хочуть написати, пишуть, а випускають літери, випускають звуки. Да, вони не відчувають звуків, слів, але в них дивовижна фантазія, це генії. Ну, Ейнштейн був дислектик. Тобто там нашарування страшне, любов обов'язково, але оце подумати про цього хлопця, який стоїть там, а він в дитинстві був дислектиком, і мама його виховала. Ну, таке, тобто це вже тобі дістанеться ці, він вже чув, знає. І другий роман, який просто звалився, і дай Бог, зараз я просто трошки іншим проєктом займаюся, він називається, мабуть, він перший випливе, він називається ЛСД. Ліцей слухняних дружин. Звідки виникло? Часом я дуже довго підбиралась до суто жіночої теми. Це буде роман для жінок, роман, жіночий роман для чоловіків. Я просто коли говорю з жінками, з подругами, з знайомими, з молодими, старшими, я жахаюсь того, як в нас викривлені ті поняття про любов часом. Які були неправильні поняття в старших, і в молодих. І як ми не можемо спілкуватися одне з одним, як нам треба обговорити, а що він тобі, а ти йому, а як він поглянув, а він мені страждає замість того, щоб бути спокійно, відкрито. Ну, це роман не про це. Роман про те, як в ліцеї, це фантасмагорія, в принципі, буде, але не фантасмагорична. Виховують гарних дівчаток з 5 класу по 12 для чоловіків. І там починається весело, середина жахлива. Я знаю, яке хочу відчуття викликати в читача солодкавої нудоти від того, як це відбувається, і потім, звичайно, довести до руйнування цих міфів у стосунках. Я поясню, чому я це почала робити. Я кілька років, в принципі, вже років 20, по-перше, працювала в цій сфері, і 3 роки відповідала на запитання жінок і дівчат в журналі «З тобою». Вони пачками присилали питання, мені відбирали 4 запитання, і я на них відповідала. І бачачи перед собою сучасних, класнючих, розумних дівчат, спідниць. Ну, так, знаєте, дивитися, як картина, і коли я читаю ці запитання, я почала братися за голову. Я думаю, це ж в них, от в тих сміливих, гарних, які роблять хороших, це в них в головах виникають такі запитання досі. От 70 років, як виникли ці запитання, так вони досі нас існують. От я хочу от цю фантасмагорію, але це буде фантасмагорія повна про дівчат в цьому ліцеї. Там буде і детектив, і хлопець, і система цього ліцею, і статут цього ліцею, в якому 10 пунктів. Вдячність, мовчання, терпіння, ну і 10 оцих тих, що нам казали, що це треба. Це не буде феміністична книга, до речі, я не феміністка. От це щодо планів. І якщо хочете, я можу уривок невеличкий почитати. Да, будь ласка, може краще. Вітаю всіх. Я хочу запитати у вас, Валера, питання з мене як майбутнього викладача. Чи були вам пропозиції, можливо, якісь, знаю, Ждану там пропонували? Чи є у вас бажання, щоб ваші книжки були включені у шкільну програму, у університетську та філологію? Які саме книжки ви хотіли вивчити в цьому? Дякую. Знаєте, я дуже так про це не напружуюсь, не думала. Існує думка, що якщо тебе включають в програму, то ти автоматично стаєш нецікавим. Ну, але, можливо, вона немає такої думки. Ну все, я б не була проти, але я не знаю, що я нічого для цього робити якби не буду. Що студенти, ви знаєте, я вражена. Я вражена тим, що є в програмах студентських, от є в Одесі, скажімо, підходять і дякують лінгвісти. Ми по ваших там лінгвістики, так? Звичайно, філологія. Да. І дуже багато мені кажуть, що воно включене, але це якби йде попри мене. Я не знаю, я може рада. Дай Боже, якщо воно потрібно, хай буде. От. Я не знаю, але особисто там наполягати,
які твори навіть не уявляю. От, скажімо, і цю книжку можна було. Тобто, ну не знаю, це треба. Я згодна, хай буде будь-яка книжка. От. Ну і на останок, якщо в мене вийде, я прочитав уривок про сніг, а хто не читав, чи не робити? Робити. Так. Он, я просто режисер сидить професійно. Да? Якщо він скаже, то я буду. Якщо в мене. Я, ви знаєте, знов таки, про любов, сюжет є, динаміка є, діалоги є, але в будь-якій книзі я. Ну, я прихильниця метафори, стилістики, ну, якоїсь поезії, якогось наговору в книжках. І я дуже намагаюся зберігати, ну, щоб це не телеграфний рядок був, а часом якийсь такий, я відчуваю якусь музику. От я просто прочитаю невеличкий уривок, не бійтесь, якщо почну погано читати, я припиню. Я уявляю під цей уривок музику, от, хто дивився фільм «Амаркорд», коли там йде перший сніг, і хлопці танцюють під снігом. Хто дивився «Амаркорд»? Молодь. Лариса, дякую. А, да. Люди, подивіться, я із своїм студентом нашим кажу, ну це не можна, подивіться. Це такий дивовижний, це поезія і музика в кінематографі. Тобто, і там є, як починається перший сніг. І, от, до речі, питають про автобіографічність. Книжок. І це якраз уривок автобіографічна дівчинка Надя, яка, може, тут є присутня, Надійка, вона на Фейсбуці написала, такого не буває. Я кажу, Надя, не дискредитуйте мене, таке було в моєму дитинстві. Але так треба гарно прочитати, щоб не. Сніг чомусь завжди починав падати вночі. Цілий день небо було важким, вологим і сірим, як мокре рядно. «Певно, на сніг повертає», – казала тітонька Ніна, і з нею сперечалися, який може бути сніг наприкінці листопада. Ще рано. Всі скаржилися на тиск, виходили у двір з піднятими головами і кидали гнівні погляди на важке небесне вим'я, що аж провисало над головами, загрожуючи прорватися вологою заметіллю. Але Ніка знала точно, це станеться вночі. І підморгувала Ярику, мовляв, дивись, сьогодні не засинай. І сама не засинала, поглядаючи, як нічне небо поволі починає висвітлюватись, ніби рядно тоншає і рветься, пропускаючи крізь себе по одній другій крихітній сніжинці. Вона помічала їх першою, бо соняшко прокрадалася до вікна, щоб побачити, як до цих двох сніжинок приєднується жменька, потім ще жменька. І ось уже хоровод цих жменьок крутиться в повітрі, шукаючи, куди б присісти. Ніці завжди було шкода цих перших жменьок снігу, адже вони швидко згасали на темному асфальті, аж доки несміливий хоровод перетворювався на суцільне полотно, котре не так легко поглинути вологій землі. Полотно висіло в повітрі, коливалось і за якихось півгодини округлювало всі гострі кути подвір'я, накриваючи його білим пухнастими капелюхами. І тоді Ніка босоніж кидалась до батьківської кімнати і кричала, мов скажена, сніг, сніг. І це був чи не єдиний священний випадок, за який її не сварили. Навпаки, зустрічати перший сніг всім двором давно перетворилось на ритуал. У всьому будинку починали запалюватись вікна, за ними метушили стіні, змагаючись в тому, хто раніше вискочить освятити слідами перший сніг. Ніка квапила батьків, натягувала лижні штани поверх піжамних, надягала товсті шкарпетки, шукала валянки, позираючи вниз, де на білому килимі лежало з десяток освітлених квадратів. Що означало, сусіди не дрімають, а так само швидко натягують на себе будь-що, аби бути першими. Поволі вікна згасали, але світло не зникало. Воно йшло від землі і від синього-синього нічного неба, що трусило і трусило над двором біле щільне рядно. Вискочити з під'їзду треба було з відкритим ротом, так, щоб спіймати в нього молочний смак неба. По гулких коридорах лунали кроки, грюкали двері квартир, звідусіль чулися збуджені голоси і привітання.
Дядько Ваня встав з дивана, виносив дротяний каркас для велетенської снігової баби. І закипала робота. Діти плутались під ногами дорослих, борсали снігу, обростали бурульками і зжовували їх з-за дубілих рукавичок. І ніхто не смів цю ніч зробити їм, бодай, щонайменше зауваження. Розходились по квартирах під ранок, коли посередині двору стояла велетенська снігова баба з дірявим відром на голові, очима вуглинками і довгою морквою замість носа, котру припасла тітонька Ніна зсередини осені. Розпашілі, гомінки, щасливі, всі вони на якихось 2 години забували, хто кого залив, хто кому наврочив і поробив, а хто так і не віддав позичені торік 10 карбованців. Ну, от якщо комусь було нудно, то це не вдячність, так не хочу. Я дуже вдячна, що ви прийшли. Правда, боялася, думаю, прийдуть 3 людини. Але все одно і для 3 людей я би говорила так само. Ну, мабуть, вже немає часу. Якщо я вас запитаю, мене за зиму, в мене був такий час, довгий, друзі знають чому, великої паузи. І в цій паузі я намалювала анімаційний фільм, досить аматорський. І навіть вже навчилась рухати трошки там фігурки по цьому графіці. І ми його принесли. Якщо хочете, зробимо прем'єру, він триває 3 хвилини чи менше. Тільки не засуджуйте. Я думаю, що 10-та анімація буде вже більш-менш нагадувати те, що я приблизно хочу. Це лише 2-й. На 1-му, поки Ігор готує, я вимальовувала, воно виникало. Ну, от, хто бачив, той бачив. А це вже 2-й, там чомусь він виявився присвяченим Едіт Піаф. Хоча я думала на пісню Ігоря зробити, але він, коли його збирав, він зрозумів, що це анімаційний фільм про Едіт Піаф. От так сталося. Ну, ага. Це не професійний, ну, не скажу.